Чим я не хозяйка, чим не господиня, чим я не хозяйка, чим не господиня. В огороде беда, в хаті павутиння, в огороде беда, в хаті павутиння. Ідуть люди з поля, да з мене сміються, ідуть люди з поля, да з мене сміються. Что по душах у тебе вороны несутся, что по душах у тебе вороны несутся. Вы не смейтесь, люди, так яно не будет. Вы не смейтесь, люди, так яно не будет. Поскупаю вороняды, пяри на буде. Поскупаю вороняды, пяри на буде. Правда, люди, правда, я молодица гарная. Правда, люди, правда, я молодица гарная. Приду до сусіда, порадочок бачу. Приду до сусіда, порадочок бачу. А дойдешь додому, все свое потратишь. А дойдешь додому, все свое потратишь. Я прийшла додому, де стала співати. Я прийшла додому, де стала співати. Напилася, наїлася, де лягла я спати. Напилася, наїлася, де лягла я спати.